Яка з європейських країн б'є температурний рекорд та чому евакуюють жителів Тихоокеанського острова Манам? Про це та інше далі в нашому огляді. Південною Дакотою пронісся руйнівний смерч. Його зафільмував житель одного з населених пунктів. Швидкість вітру в епіцентрі стихії сягала 160 кілометрів за годину. Вихор пошкодив дахи кількох будинків. Про постраждалих не повідомляють. Метеорологічна служба тим часом попереджає про ймовірність утворення нових торнадо. Понад 5 тисяч місцевих жителів покинули свої домівки через виверження вулкана в Папуа-Новій Гвінеї. Улавун прокинувся напередодні. І, як повідомляє місцева влада, викинув стовп попелу заввишки понад 15 кілометрів. Рятувальники почали евакуювати жителів острова Мана. Близько 11 тисяч людей перебуватимуть у тимчасових притулках через загрозу сходження лави. Вулкан Улавун – один із найактивніших на території всієї Тихоокеанської країни. А у Мексиці продовжує вивергатися вулкан Попокатепетль. Стовп попелу висотою понад 1 кілометр зафіксувала камера відеоспостереження. Сейсмологи повідомляють, вулкан прокинувся через ряд землетрусів, які сталися неподалік від гори. Про постраждалих інформації немає. Місцева влада рекомендує жителям і туристам не наближатися до вулкана через загрозу викиду лави. У Франції температурний рекорд – 41 градус за Цельсієм зафіксували у місті Лімож. У зв'язку з аномальною спекою місцева влада оголосила червоний – найвищий рівень небезпеки. Деякі компанії скоротили робочі години, а людям рекомендують носити головні убори, а також мати при собі пляшку питної води. До медичних закладів уже звернулися декілька постраждалих від теплового удару. У центральних регіонах Іспанії через спекоту спалахнули лісові пожежі. Вогонь охопив понад 6 тисяч гектарів лісу. Для його гасіння місцева влада задіяла більше ніж 10 одиниць пожежної техніки. Рятувальники вже евакуювали з небезпечної зони близько півсотні сімей. У пожежному департаменті повідомили, що їм вдалося локалізувати загоряння на 60%. Проте не відкидають, що полум'я може поширитися на інші ділянки лісу. Про постраждалих не повідомляють.